Вітаю! З вами Звитяга та я, її ведуча Катерина Чемес. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор». Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідав Міжнародний центр миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Тут проходять тренування бійців Національної гвардії України в рамках місії Fearless Guardian 2015 – спільних українсько-американських військових навчаннях. Прем'єр-міністр України супроводжували надзвичайний повноважний посол США в Україні Джефері Пайет, посол Канади в Україні Роман Ващук, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, віце-спікер Верховної Ради України Оксана Сироїд, начальник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, начальник Львівського гарнізону, генерал-лейтенант Павло Ткачук та інші. Глава уряду оглянув тренувальне містечко та побував на навчаннях військовослужбовців Національної гвардії, дії при виявленні безпілотних літальних апаратів, снайперська боротьба та дії при організації оборони та здійсненні операцій із захисту підрозділів. Арсеній Яценюк також ознайомився із безпілотними літальними апаратами, які використовують підрозділи Національної гвардії, безпілотниками «Фурія» вітчизняного виробництва та літальними апаратами на базі обладнання «Lockheed Martin». Він висловив вдячність урядам США, Канади і Великої Британії та окремим країнам-членам ЄС за те, що українському війську допомагають тренуватися таким чином, щоб воно відповідало найкращим натівським стандартам. За результатами цього навчання ми отримуємо не тільки сильну армію і сильну Національну гвардію. Ми отримуємо сильних особистостей, сильних людей, які здатні за собою вести солдат, які мають дух команди, які мають український дух і здатні перемагати. Глава уряду зазначив, що під час спілкування з військовими інструкторами зі Сполучених Штатів, які тренують гвардійців, вони дуже позитивно оцінили рівень підготовки українських військовослужбовців. Також, за словами Арсенія Яценюка, інструктори зі США сказали, що вони теж багато чому вчаться в наших хлопців, в особливості в тих, які вже були в зоні бойових дій. Коли от я спілкувався з нашими американськими друзями, знаєте, що вони мені сказали? По-перше, вони захоплені тим, які у нас військовослужбовці. Який рівень військовослужбовців, як вони швидко навчаються, як вони швидко демонструють дуже хороші показники. І друге, вони сказали, що американці також багато що вчаться у наших хлопців. В особливості тих, які вже були в зоні бойових дій. Нагадаємо, що на найкращому військовому полігоні Збройних сил України військовослужбовці 173-ї повітряно-десантної бригади командування сухопутних військ Збройних сил США в Європі за провідними методиками навчають бійців підрозділів оперативного призначення Національної гвардії України. У рамках навчання підготовку на найвищому рівні проходять також 30 офіцерів-інструкторів навчальних центрів Збройних сил України. Згодом вони передаватимуть набутий досвід вже у якості викладачів. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак з офіційним візитом відвідав Литовську республіку. Там він взяв участь у міжнародних військових навчаннях «Палаючий меч» 2015. У натовських багатонаціональних маневрах беруть участь військовослужбовці Балтії, Швеції, Норвегії, Данії та Сполучених Штатів Америки. Головна їх мета – демонстрація злагоджених дій підрозділів спеціальних операцій різних країн під час виконання бойових завдань. За легендою, об'єднані сили при підтримці авіації мали знешкодити диверсійну групу. Місія була виконана успішно. Очільник вітчизняного оборонного відомства Степан Полторак наголосив, що цей досвід вивчається для запровадження у практику службової діяльності українських бійців стандартів Альянсу. Напередодні професійного свята журналістів міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак зустрівся з представниками засобів масової інформації. Глава оборонного відомства подякував журналістам за той щоденний вклад, який робить кожен із них у розвиток нової армії, нової держави, нового суспільства. З перших днів бойових дій на сході України журналісти вітчизняних медіа знаходяться пліч-о-пліч з бійцями української армії на передовій. Усі пам'ятають репортажі Олександра Моторного з району Донецького аеропорту, а фотографії Сергія Лойка облетіли увесь світ і донесли спільноті про героїзм наших кіборгів. Я хотів би сказати вам велике спасибі за те, що ви є не тільки
фахівцями своєї справи, а ви є патріотами України, тому що дуже часто ви ризикуєте своїм життям, виконуючи ті обов'язки, які передбачені вашою професією. Також очільник оборонного відомства поінформував про ситуацію в зоні проведення АТО. Окремо генерал-полковник Степан Полторак подякував журналістам за проблемні матеріали, в яких піднімаються нагальні проблеми, що змушує швидше на них реагувати. У ході зустрічі міністр оборони нагородив представників вітчизняних ЗМІ та журналістів у погонах відомчими грамотами, подяками та відзнаками. Я хотів би вам подякувати, побажати вам успіхів і здоров'я, а тим кореспондентам, які зараз з камерою в руках знаходяться на передовій, звичайно, що і нашим всім бійцям, які захищають нашу державу, міцного здоров'я і успіхів. І перемога буде за нами, тому що ми захищаємо свою землю. 56-й окремий вертолітний загін Збройних сил України 4 червня вилетів до Ліберії. Там хлопці виконуватимуть миротворчу місію ООН. Це вже їх 21-ша ротація. До Ліберії вирушили близько 200 українських військовослужбовців. Більшість з них виконували бойові завдання в зоні АТО та в Республіці Конго. Варто зазначити, що попри війну на Донбасі, Україна і далі неухильно виконує усі міжнародні зобов'язання, які взяла на себе ще у мирний час. Я в АТО був в рідній державі, а Ліберія – це взагалі за кордон. І, звичайно, відчуття там зовсім трошки інше. Там немає війни, тому що війна там вже давно пройшла. Але її наслідки там видні до сих пір. Особливість 21-ї ротації – то, що вперше за багато років, ми вже практично працюємо 12 років в Ліберії, ця ротація уїжджає на цілий рік. Це до цього у нас було там 6 місяців, потім 9 місяців, а на сьогоднішній день це цілий рік. Фахівці підрозділів Центру розмінування Збройних сил України продовжують виконувати завдання за призначенням у зоні проведення антитерористичної операції. Цей боєприпас вже знаходиться з підривником, але так як нема слідів проходу канала ствола, тобі ж нарізок на ведучому пояску, ми його також можемо забрати. Даний боєприпас має пошкодження підривника. Не будемо ризикувати, ми його будемо знищувати на місці. Чимало заявок щодо розмінування надходять від місцевих жителів та фермерів. Їхні сільськогосподарські угіддя знаходяться неподалік від лінії розмежування. На цих полях чимало нерозірваних снарядів, тож люди можуть наразитись на смертельну небезпеку під час проведення польових робіт. Армійці роблять все, щоб допомогти мирним мешканцям. Неподалік від першої лінії оборони група розмінування під керівництвом офіцера з позивним «Тарантіно» виявила значну кількість ворожих артилерійських боєприпасів. Їх знищують методом керованого підриву. Для знищення боєприпасів ми використовуємо прибор, який дозволяє проводити підрив дистанційно на відстані до 6 кілометрів. Виконавчі прилади зарядилися, про що сигналізує червоний індикатор. Готові. Можемо проводити підрив. Особовий склад Хмельницького центру розмінування продовжує очищення території неспокійного сходу від вибухонебезпечних предметів, фугасів, розтяжок та мін. Цього року уряд виділив більше 2,5 мільярдів гривень на речове забезпечення української армії. І хоча це лише 50% від реальної потреби, у Міністерстві оборони України вже розпочали закупівлю необхідного обмундирування для бійців. На сьогоднішній день подписаны контракты по летнему полевому. Я расскажу про критические позиции. Летние полевые костюмы уже 97 тысяч законтрактовано, поставлено где-то 75 тысяч. В течение 2 недель доедет еще 20 тысяч, а потом мы начинаем большую процедуру. Она уже акцептована, можете посмотреть на сайте Вестника державных закупівель. Мы закупаем 160 тысяч летних полевых костюмов. За словами Нелі Стельмах, окрім цього, потрібно ще близько 200 тисяч літніх одностроїв, тому проводяться додаткові закупівлі. По новій процедурі у нас 12 компаній, які вже шиють те, що треба Міністерству оборони. У першу чергу всім необхідним забезпечують призовників та вояків п'ятої хвилі мобілізації. Більйом, постільним більйом, карематами, матрасами, подушками, одіялами і, наконец-то, бронежилетами, касками армія обеспечена. Я хочу, уже неоднократно писала, во всех интервью говорила, Министерство обороны обеспечивает бронежилетами и касками
всех бойцов, выходящих на работу в зону АТО. Не надо покупать каски и бронежилеты. Они есть на складе, надо надлежащим образом оформить заявку. До осені українські бійці отримують також 230 тисяч пар берців. Війна на сході України показала, що питання надання медичної допомоги при бойових травмах необхідно вивчати, опрацьовувати та удосконалювати. Саме тому у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону відбулося засідання хірургів, травматологів та анестезіологів Львівщини. Також під час конференції порушувалися теми евакуаційного забезпечення поранених у зоні АТО, впровадження сучасних хірургічних технологій. Говорення цих питань на сьогоднішній конференції з участю людей, які мають безпосередню дотичність до надання допомоги тим постраждалим, пораненим, зокрема нашим військовим медикам, зокрема нашим провідним вченим, які займаються тими питаннями, воно, без сумніву, має озброїти кожного з нас певними знаннями, певними переосмисленням існуючих на сьогодні трактувань і підходів. В зоні АТО найпоширенішими є міновибухові поранення, травми голови, грудей, тазу, кінцівок. А мобілізованим медикам, у яких немає досвіду роботи в бойових діях, дуже важливо знати, як правильно надати медичну допомогу під час такого роду травм. Ці люди, які мобілізовані, вони не зовсім знайомі з особливості надання допомоги під час бойової травми. Цивільні лікарі, які призвані, вони хочуть надати допомогу всю і зразу, що в умовах війни неприйнятно, її треба розбивати на певні етапи, і треба на кожному етапі робити тільки те, що тут повинно бути зроблено, і не більше. Академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відвідала інтернаціональна група старших слухачів Академії оборони Великої Британії. Делегація, яку очолив начальник Королівського коледжу оборонних наук Великої Британії сер Том Річард Воган Філіпс, прибула до військового навчального закладу з метою ознайомлення з підготовкою військових кадрів для сухопутних військ Збройних сил України. Під час візиту гості провели зустріч із керівництвом академії на чолі з її начальником генерал-лейтенантом Павлом Ткачуком. Вони обговорили питання взаємодії між двома вишами щодо оптимізації підготовки українських курсантів, майбутніх офіцерів Збройних сил України. Під час розмови із іноземними гостями начальник вишу генерал-лейтенант Павло Ткачук висловив сподівання, що візит британської делегації, ознайомлення із академією, сприятиме як реалізації місії Королівського коледжу оборонних наук Академії оборони Великої Британії, так і подальшому розвитку міжнародного військового співробітництва України та її Збройних сил і відповів на запитання членів делегації. В свою чергу, сер Том Річардс Воган Філіпс подякував начальнику академії за теплий прийом і висловив сподівання на майбутню співпрацю. Завершилася зустріч традиційним обміном сувенірами. Нещодавно на полігоні «Широкий лан» пройшли масштабні навчання. Серед багатьох задач українські військовослужбовці відпрацьовували питання водних переправ. Броньовані хамери або хамві, якщо називають цю модифікацію, американський уряд передав для потреб української армії в зону АТО. Нині працювати з іноземною технікою вчаться десантники та військові інженери. Саме з переправи, то ми здійснюємо це вперше. Я вже другий раз сюди приїхав на зону АТО, і ми отримали цю нову техніку від американську техніку, ці хамера. І тоді ми почали займатися саме такими навчаннями. У керуванні заокеанські бойові машини виявилися не складнішими за вітчизняні аналоги, тож військові інженери на відміну впоралися із завданням. Ніякої різниці немає. Навіть танки будуть переправлятися на цих машинах. Буквально десь тут, на віддаленні часу ходу, йдуть самоходно-артилерійські установки ДВС-1.
Если вы подождете, то вы увидите, как будет 21 переправляться на тот берег. Артиллерийские установки. Еліта Збройних сил високомобільні десантні війська освоїла славнозвісний БТР-4Е. Як проходили навчання кількох бригад на одному з військових полігонів України, дізнавались наші київські колеги. Разом із четвірками під час тренування було задіяно чимало іншої, не менш грізної техніки. Танки та самохідні артилерійські установки, різноманітні інженерні машини, американські броньовані хамери та штурмова авіація. Вчилися вправлятися із цією залізною армадою до 4000 осіб. Серед них як контрактники, так і щойно призвані добровольці. Тут багато чого нового. Більше стріляємо, більше їздимо, більше огневої підготовки. Более все сжато, более так, ну, более интересно, насыщенно. То есть там было как-то, дадут 9 патронов, раз в недельку отстрелялся, а тут нормально так и стреляем, и катаемся, и вождение. То есть насыщенные дни пролетают быстро. За легендою навчань, бригада ВДВ за підтримки артилерії та авіації вирушає у тривалий рейд на територію противника. 300 кілометрів по бездоріжжю, вночі і за мінімального освітлення, оминаючи мінні поля та знищуючи ворога на своєму шляху. Наразі триває активна фаза військових навчань високомобільних десантних військ. Зараз екіпаж цього БТРу має поїхати та зачистити територію після обробки сектору артилерією та штурмовою авіацією. Ближче до світанку військові долають значну частину маршруту. Основні цілі знищено за допомогою гармат та штурмових груп піхоти. У гру вступає основний козир – десант, що висаджується ЗІЛ-76. Видовище дійсно вражає. Це є перевірка готовності бригади до бойового застосування. Ви бачили достатньо високий вишкіл наших військовослужбовців. Продається деякі питання, деякі недоліки. Над ними будемо ще працювати. Я думаю, що бригада буде повністю готова до виконання завдань та призначення в зоні антитерористичної операції і до тих завдань, взагалі, які перед нею будуть ставитися. Чим краще буде підготовка на полігонах, тим краще буде якість виконання завдань, тим менше буде втрати серед особового складу. Після довгих років зубожіння та нищення українська армія починає відновлювати боєздатність. Ще півтора року тому навчання такого рівня та масштабу були лише мрією для багатьох професійних військових. Тепер же вони з кожним днем все впевненіше протистоять ворогу в нелегкій боротьбі за незалежність України. Стан медичного обслуговування обговорювали на засіданні громадської ради при Міністерстві оборони України. Які питання піднімалися, дивіться у наступному сюжеті. Стан медичного обслуговування обговорили під час засідання громадської ради при Міністерстві оборони України. Вирішення цих проблем медичного забезпечення проводилися на протязі 2014 року, проводяться вони і по ним. Це організація управління медичним забезпеченням, лікувально-профілактична, лікувально-евакуаційна робота, підготовка, удосконалення, розподіл кадрів, визначення потреб та контроль за постачанням і використанням медичного майна, реабілітація, фінансово-економічне забезпечення діяльності військових лікувально-профілактичних закладів, установ, санаторіїв. Мова йшла також і про забезпечення бійців АТО медикаментами та особистими аптечками. Скоро буде рівно рік, коли ми піднімали питання по індивідуальним аптечкам для наших військовослужбовців.
Вот про що. На сьогоднішній день в департаменті охорони здоров'я, там є такий працівник Прудников, лежить дві аптечки учебні. Одна китайська, вторая американська. Все аптечки, которые находятся в зоне АТО, по Министерству обороны, по Национальной гвардии, это все аптечки, которые были доставлены туда волонтерами. Очень много помогли в свое время канадцы. Поставляли самолетами. Олександр Малиш, заступник голови громадської ради, голова комітету з питань медичного забезпечення військовослужбовців, налагоджує співпрацю з волонтерськими організаціями. Мы с волонтерами пытаемся наладить отношения. Я предложил заключить договор о взаимодействии и партнерстве, который никак материально и юридически никого не обязывает. Та незважаючи на деякі проблеми, у галузі військової медицини працюють чітко налагоджені механізми. Наприклад, з моменту зарахування в армію усі військовослужбовці отримують страховку. Кожен, хто дістав поранення, має право на безкоштовне обслуговування у військових шпиталях, а родини загиблих воїнів – на одержання компенсації. Комісія щоденно засідає. На сьогоднішній день із цієї кількості, яку я назвав 1410, виплачено 1127 сім'ям. Уже виплачені кошти в сумі 679 мільйонів гривень. В роботі зараз знаходиться 283 справи, які ми чекаємо із військових комісаріатів. Часто, щоб зібрати необхідні документи, вояки мусять подолати чимало бюрократичних перепон. Вирішити проблемні питання допоможуть у Міністерстві оборони. Для цього треба звернутися до приймальні громадян, на гарячу телефонну лінію, або ж залишити скаргу у розділі «Зворотній зв'язок» на офіційному відомчому веб-сайті. За минулий рік стало зрозумілим, що душевні рани подекуди болючіші, аніж фізичні. Проте гоються вони швидше на природі, у колі друзів та спортсменів. За таким сплавом минулих вихідних спостерігав Василь Мицько. Шостий тригодинний сплав вниз по Дністру від села Розвадів до села Березина проводить туристичний клуб «Манівці». Цей захід унікальний, мабуть, тим, що тепер вже були не тільки переможці наших змагань, а тут ще й були діти, які, батьки яких зараз захищають державу, які змушені були переїхати зі сходу України, і ті, на жаль, які вже батьків своїх не побачать. Цей захід це спільно з обласним управлінням у справах дітей, вже фінансується, певно, третій раз. Мета його, по суті, розказати дітям, де можна займатися фізичною культурою у Львові максимально дешево. І в якості такого призу діти потрапляють на мандрівку по річці Дністер. Кілька небайдужих меценатів, патріотичних громадських організацій. І за мить після інструктажу чергова ватага із майже 100 задоволених дітей опанує базові знання кермування катамаранами і уникання гілляча над водою. Розчісок, як сказав наш капітан. Природа. Чисте повітря, легеньке навантаження для м'язів – усі докази на ефективність сплавотерапії. Шлях попереду нескладний, так би мовити, дитячий. Лише трохи хитавиці на річковому порозі біля фінішу. Далі смачний обід з місцевої риби. Для малечі продовження плюскання у хвилях, для старших – теорія із захопливими історіями життя. Більшість цих дітей після сплаву хочуть повернутися в майбутньому до відпочинку на воді. Зараз під час цього майстер-класу вони навчаються тому, яким чином фізично і психологічно допомагати потопаючим. Христина – капітан медичної служби. Вона зголосилася як медик їхати в АТО і перебувала там із лютого. Зараз у неї відпустка. Тут із нею дві доньки та племінник. Вона вважає такі психологічні розрядки життєво необхідними. Адже після майже цілодобового асистування під час операцій на сході дає час лише, аби поспати. Хочеться чогось більшого, ніж міські мури. Це є прекрасний відпочинок, щоб поспілкуватися, вивчити свою дитину, побачити красу цієї природи. Тому що там на сході, на жаль, є смерть. Там є відірвані кінцівки, там є війна, і тут є красота, тут є спокій. На річку хочеш повернутися? Так, точно повернуся якось. Мегапроект соціальний «Мій тато захищає Україну». Це для дітей військовослужбовців, які проходять службу в зоні АТО.
Були різноманітні і конкурси, і розваги в різних закладах розважальних львівських. Але я вам чесно скажу, сьогоднішній захід, спілкування з природою, то понад усе. Зараз у планах організаторів нові походи з дітьми у гори та на воду. Шукають меценатів. Професійність у проведенні гарантована. Усе хороше коли-небудь закінчується, тож і наша програма підійшла до завершення. А ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!